приїхали сотрудники. Приїхали працівники «Запоріжжяремсервісу», обрізали гілки і залишили під деревами. Але, на відміну від інших років, у цьому році за спалення сміття, гілок і трави – багатотисячні штрафи. Куди все це діти і як на це дивитися? Ми їх самі раніше відтягували з дороги, і на сьогодні біля наших будинків утворилося велике звалище. Як нам вирішити цю проблему? Куди їх діти? Це просто мусор. Куди їх діти? Це просто сміття. Два роки тому спиляли, досі лежать нікому не потрібні. Вчора я прийшла з роботи, така ж ситуація. Гілки звалені буквально у мене біля подвір'я. Що я повинна з ними робити? Це системна проблема, каже мешканка вулиці Садівництва Наталія Ступак. За її словами, ні кронуванням дерев, ні утилізацією гілок на острові комунальні служби Запоріжжя не займаються. До нинішнього року острів'яни самі стягували гілки на сміттєзвалище. І раз на рік весь зібраний природний матеріал спалювали. Гілки ніхто не зрізає. Ми ходимо з дітьми, беремо секатори і ріжемо. От таких дітей до таких. Ще раніше приїжджав ЖЕК, трактором все згрібав. Забирали. Зараз ми їх не маємо куди діти. Ми їх один раз в рік перед Пасхою палимо. Зараз ми не можемо палити, зараз заборонено. Я не знаю, що з ними робити. Звертатися до міських служб марно, адже побутові проблеми жителів острова не вирішуються роками, каже Наталія Ступак. Це не особисто, нічиє. Вони мають самі приїхати, як вони раніше прибирали, і це все робити. Пробували дзвонити на службу 1580? Ні, за гілки ні. Пробуйте. Ну, я думаю, що це безполезно. Кронування дерев біля будинку номер 12 по вулиці Садівництва на Хортиці зробили на прохання керівництва Вознесенівського району Запоріжжя, оскільки там утворилася аварійна ситуація – нависання гілок над кабельними дротами, повідомив телефоном журналістам Суспільного директор керуючої компанії «Запоріжремсервіс», що обслуговує вулиці Садівництва та наукового містечка, Сергій Ращепкін. У мене всі роботи виконуються за рахунок средств жильців. У мене всі роботи виконуються за рахунок місцевих жителів. Якщо вони хочуть, щоб я утилізував ці гілки, я це зроблю, але за рахунок коштів, що надходять за послугу утримання будинків. Інших грошей мені ніхто не виділяє, ні на трактор, ні нашим працівникам. 13 квітня ми зрізали гілки тільки за однією адресою – садівництва 12. Хто робив кронування по всіх інших вулицях, я не знаю. І хто утворив звалище гілок, ми також не знаємо. Взагалі, будь-яке кронування на острові можна робити, тільки узгодивши це з національним заповідником. Мали на меті покронувати, згідно звернення мешканців зазначених будинків, та покидати їх. Вони позабирають їх, я впевнений в цьому. На моєму розумінні, той, хто обрізає дерева, той повинен переймати утилізацію гілля. Самим мешканцям вулиць, що розташовані на території заповідника, обрізати й утилізувати гілки заборонено, підтвердив науковий співробітник Національного заповідника Хортиця Сергій Козодавов. Прийняла новий закон Рада, і вже, по-моєму, президент підписав, там 18 разів збільшили штрафи за спалювання в межах населених пунктів, оці рослинних залишків і всього-всього іншого. І там зараз штрафи там дуже серйозні вони за розмірами. От. І тому люди, мабуть, вже теж читали і зараз бояться. Ну, тим паче з цими пожежами, що кругом тут запідпали, зараз реально можуть поліція ганяти серйозно. Ну, тому це, в принципі, правильно, що це, ну, у нас і так диму вистачає зараз у місті. Недоцільно палити зараз гілки, там дрова, тому якби все правильно. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.